Юр, для тебе. З Полтови. О, з Полтови. Збірна механіків на цій сцені. Зустрічаємо. Хлопці, привіт. Вася, красота. А у вас написано, що ви тут на заводі працюєте? Ну так, да, працюємо на заводі. В Полтаві? Ні, в Кошманівці. В Кошманівці? Не, в Кошманівці працюємо на заводі. Ребята... Ну дивись, тебе вже туди взяли. Я вже хочу четвертим стати. Олександр, Сергій, Владислав, я бачив їх мініатюри. Я вам хочу заявити, що це смішно. А де це ти бачив? А хлопці, до речі, робили виступи у себе, збирали гроші на ЗСУ. Якщо, Валік, ти бачив, то тоді виходить, що нам з Юрою треба подивитись. Я вже готовий. Перша хвилина для вас. Поїхали! Механік привів дівчинку на романтичне побачення. Он, бач? Кардан. Кардан. Ну тут санечка така, подшипнички. Хорош! Я просто банально розслабився. Юра! Юра розслабився на 2000 гривень, і які вже падають до вас на рахунок. І мені залишається тільки запитати, ви далі йдете, бо там вже у вас дуже смішний початок. Так, а що, звісно, йти далі. Мініатюра тільки почала. На же більш нічого нема. З одною мініатюрою прийшли. Хлопці, продовжуй. Успіхів. Ідемо на 5000 гривень. Поїхали. Дуже сім'ї механіка. Та задовбав! Ти пити будеш? Пити будеш, падло? Я тебе ще раз питаю, ти пити будеш? Ладно, говорила, наливай. А представте, голова сільської ради приїхав на СТО. Шо ти, голова? Де бюджет? Та я лавочки поставив, брусчатку положив. Тю, так хто ж у тебе дома? Ну то що, потрібно ж починати з себе. Слухай маршрутки. Шеф! А можна на Богдана Хмельницького? Не можна, терпи додому. Поняв. Кого? А на болотах все стабільно. Представте, як вони учать десантників. А якщо мій парашут не розкриється? Ще ніхто не жалувався, що в нього парашут не розкрився. Інтересний случай на СТО. Дуже інтересний говір. Сміх Юри приносить вам 5000 гривень. Я готовий дати вам ще одну хвилину. Час, секундочка, можна, будь ласка? Давайте, ми з вами, не переживайте. Юра, я бачив тут на екрані, під час того, як хлопці казали «Інтересний случай на СТО». Мене просто подачу розривайте, тобі хочу сказати. «Інтересний». Ти знаєш, це той випадок, коли починається слово, а ти не розумієш, що це за слово. Чим закінчиться, так? Давай, ми готові. Ми готові, так. Хлопці. Зібрались, да, на кайфі, да. Показали свій кращий гумор, виграли грошей і поїхали відпочивати. А підождіть, злякався, забув. Прикиньте, механік прийшов на СТО і до вечора не напився. А хоча ні, давайте щось трохи реальніше. Син хотів показати баті бармен-шоу і розбив 6 бутилок віскаря. Бать! Та ні, синок, ти походу одну букву пропустив. На СТО. Здрасті. Покрасті. Ні, мені б свічки поміняти. Поняв. Знаєте, ота ситуація, коли курточка вже маленька на тебе, ти треба щось нагнутися поправити, а воно невдобно, знаєш, Юр, да? Чуєш себе пустою зубною пастою. Воно давить, вроді, з усіх сторін, а так нічого й не вилазить. Дальше. У моїх батьків була непередбачувана ситуація. Вона зараз перед вами. А давайте представимо, які бувають ще непередбачувані ситуації. Так, включай задню. Угу. Нажимай сцепління, ага, по наоборот, і потихеньку бросай. Сережа, нам треба розстатися. Та не мене бросай, дура, сцепління. Сцепління є. Я так подумав, ми не пішли. Сцепління, я так подумав, що нам треба розстатися. Ну та й таке. Всю хвилину наші коміки сиділи з посмішками. Я можу сказати одне точно, ви дарите позитив і гарні емоції. І було весело, було класно, автентично, не так, як у всіх. І ви дуже класні. І залишайтеся такими, розвивайтеся. Бажаю вам успіху і чекаємо вас ще раз тут на сцені. Дякуємо. Дякую. До зустрічі. Дякую.
виступили, звісно, ми стидно. Да, азорно. Не вдалося трошки. Ну, наступний раз приїдемо, у нас все обов'язково вийде. Да. Да. До завтра. Давайте.